У Старокостянтинові попрощалися з пілотами, які загинули під час падіння літака у Красилівському районі. Підполковник Сергій Бородаченко та старший лейтенант Михайло Ткаченко служили у місцевій військовій частині. 29 вересня вони здійснювали навчальний політ на літаку Л-39. Та близько 12-ї години їхня авіамашина впала та розбилась. Трагедія сталася приблизно за 2 кілометри від траси біля села Берегелі Красилівського району. Пілоти загинули на місці. Нічого не передбачало його катастрофи. Він летів нормально. І то потім різко він почав кренити, якби вліво, і свірлом пішов донизу. Ну, ми одразу поїхали туди, думали, що може ще комусь треба можна оказати допомогу. Ми одразу повернули і поїхали туди. Приїхали, самоліт, ну, уламки горять. То як видно було, що він вдарився в кукурузі, а уламки полетіли, а за ну якби по інерції полетів аж на інший кінець берега. От він ще поле кукурузи. На місці авіакатастрофи працювали військові слідчі та спеціально створена комісія Міністерства оборони України. За фактом падіння літака правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил польотів або підготовки до них». Наразі триває досудове слідство. Військова прокуратура розглядає 3 версії авіакатастрофи. Це можлива помилка пілота, людський фактор. Крім того, можливий відказ авіаційної техніки. Також вплив зовнішніх факторів, які могли спричинити дану подію. Враховуючи резонанс даної події, то, я думаю, забезпечимо якнайшвидше прийняття рішення відповідно дослідження всіх обставин даної події. Санкція статті, за якою відкрито кримінальну справу, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 15 років. Наразі жодній особі про підозру не оголошено. Відсторонення від посад у військовій частині, де служили пілоти, не здійснювалося.